Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 квітня. Сьогодні у випуску. Хвилюється про свою безпеку і просить прокурора брати участь у сесіях. Мер Сум вперше за 2 місяці провів апаратну нараду. Майбутнє лісу в твоїх руках. У області з'явиться 1100 гектарів нових насаджень. День довкілля. Жителі Сумщини долучилися до всеукраїнської весняної толоки. На Сумщині розпочався сезон ремонтів доріг місцевого значення. Заклади комунальної власності перейдуть на баланс об'єднаних територіальних громад. А на Романщині проведуть перші вибори до єдиної у районі ОТГ. Про це та інше говорили на обласній апаратній нараді. На сьогоднішній апаратній нараді у центрі уваги Недригалівська ОТГ. Першочергово обговорюють стан доріг місцевого значення, а також мостових переходів на шляхах. Їх у Недригалівському районі 16. Практично всі вони знаходяться в задовільному стані. Було звернення по мостовому переходу в СМТ Недригалів. Це, в принципі, дорога державного значення. Опрацювавши це питання зі службою автомобільних доріг, визначили, що на даному мосту необхідно здійснити роботи по ремонту дорожнього покриття. Дорога центральна, яка проходить по СМТ Недригалів. Також була пропозиція від Недригалівської райдержадміністрації щодо покращення стану автомобільної дороги. Там буквально 2 кілометри треба зробити. Ямковим ремонтом, безумовно, це дорога державного значення. І на сьогоднішній день поставлено завдання Укравтодором по дорогам державного значення до 1 травня завершити роботи по ямковому ремонту на державних дорогах. Тому роботи на сьогоднішній день ведуться і вони будуть виконані. Давайте, я розумію, ямковий ремонт, але спробуємо його зробити максимально наближеним до середнього поточного. Зрозуміло, да, що я маю на увазі? Зрозуміло. Крім цього, до переліку доріг, що ремонтуються, включено напрямок Недригалів-Коровинці-Рубанка. Там проведуть роботи на майже 15 мільйонів гривень. Щодо інших шляхів, ці ремонти будуть проводити на умовах співфінансування. З сільськими радами переговорили щодо співфінансування. На даний час десь в межах до 100 тисяч планує передбачити Тернівська селищна рада. Остальні на даний час поки пропозицій немає. У Недригалівському районі навчається понад 1500 дітей. У дитсадках на 100 місць припадає 125 малюків. Цей показник вищий за середній по області. Стурбованість викликає і те, що у районі жодна дитина не перебуває на інклюзивній формі навчання. Проте вже вирішується питання щодо створення інклюзивно-ресурсного центру, говорить керівництво району. Визначено фінансування. А місце розташування? Місце розташування, значить, будинок дитячої та юнацької творчості, приміщення. От акумулюємо там. І з фахівцями вже фактично проведена попередня робота із тим, щоб десь ці люди, які мають відповідний досвід, перейшли працювати до цього інклюзивного центру. Ці питання, я думаю, буде закрито. Проведено перемовини із Вішаною і проведені перемовини з Коровницями на спільну їх участь у функціонуванні цього закладу. Вже за місяць в Україні розпочнеться зовнішнє незалежне оцінювання. Минулорічні показники випускників Недригалівського району були досить низькими, зазначають освітяни. 160-бальний поріг з української мови подолали лише 9% дітей. Ви розробили заходи, але треба звернути на індивідуальну форму. І ми говорили з вами по позашкільній освіті, що є можливість там підняти якість освіти, впроваджувати додаткові заняття з дисциплін, які виходять на зовнішнє незалежне оцінювання, то, будь ласка, зверніть на це увагу. Звернути увагу просять і на Тернівську школу мистецтв. Заклад перейшов до Недригалівської ОТГ, проте необхідної для подальшої роботи угоди не уклав. За умови, якщо до кінця року цього не буде зроблено, понад 400 дітей залишаться без позашкільної освіти. Є порозуміння між головами ОТГ, вони співфінансують відповідно до кількості дітей, які відвідують ці заклади. Тому залишається лише правова сторона заключити угоди, щоб подальшій співпраці. Комунальну власність районів мають передати до об'єднаних територіальних громад. Але передача закладів культури Недригалівського району проводиться з порушенням визначених норм, зазначають в управлінні. Перш за все хвилює
доля бібліотеки і нашого будинку культури. Бібліотека, незважаючи на те, що є комунальним закладом, чомусь передано тільки майно до об'єднаної територіальної громади, а не функції. А це категорично не допускається згідно закону про культуру. Також по будинку культури. Будинок культури не є закладом комунальної власності ради Надрігайловської, і це заважає передати його в цілому на баланс об'єднаної територіальної громади. Керівництво району говорить, не передавали заклад до комунальної власності, адже не було відповідного розпорядження. Законно. Немає мережі створеної, не було комунального закладу. І я доказав на минулій нараді, і на сесії районної ради, і адміністрації, і всім, що немає в державному реєстрі таких закладів. Вибачте мене, це був звичайний будинок культури. Куча кирпича, на який ми узаконили. І передали сьогодні громаді. 27 квітня відбудеться сесія районної ради, де майно і передадуть у власність громади. 29 квітня відбудуться перші вибори в Андріяшівській ОТГ Роменського району. Підготовку до волевиявлення майже завершили. Матеріально-технічне забезпечення виборчих дільниць та виборчих комісій двох є в повному обсязі. Це Андріяшівська сільська виборча комісія та Роменська районна виборча комісія. І так само зараз триває уточнення списків виборців. Попередні списки на дільниці видані, всього 6 дільниць. Згідно із розпорядженням голови облдержадміністрації, один із заступників буде присутній на дільницях, аби особисто контролювати процес. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Мер повернувся. Вперше за 2 місяці апаратна нарада пройшла під його головування. Серед основних тем – перевірка КП «Шлях Рембуд», контроль за розміщенням зовнішньої реклами та захворюваність на кір. Востаннє Олександр Лисенко проводив апаратну нараду 26 лютого. Відтоді мер лікувався у першій міській лікарні, а згодом у санаторії «Хмільник». За період лікарняного накопичилось багато запитань та розпоряджень. Перше стосується зовнішньої реклами. Навіщо нам рекламу двомісячної давнини знати? Навіщо нам сьогодні бачити зі святами вітання, які відбулися місяць-два тому? Ну, слава Богу, що немає з Новим роком поздоровлень, ще не вісять. Тобто, вийшов час, будь ласка, заклеїли, чистий стоїть. Ну, так же вони в договорах підписано. Якщо то організація, яка сьогодні не виконує обов'язки по заклеюванню, вона у нас єдина чомусь, монополіст в місті, і ще й очолює її людина, яка взятки бере. Що це за кіно? Комунальну створити нашу, або щоб було дві приватні. Тому що це монополізм. Також Олександр Лисенко доручає підлеглим створити контрольну комісію з питань вивезення сміття, надати список доріг, які відремонтують цьогоріч, перевірити якість води у мікрорайонах та розвіяти міфи навколо медичної реформи. Я не хотів би, щоб це слово «реформа» у нас було пов'язане з словом «звільнення». І ще і не зрозуміло чому. Створена робоча група, в склад якої входять всі профспілкові комітети лікувальних закладів. Щотижнево відбуваються засідання робочої групи, на яких опрацьовуються питання щодо тих осіб, за яких йде мова, що вони підлягають звільненню, але вони не підлягають звільненню, вони підлягають виведенню штатного розпису закладу. Але по кожній кандидатурі проводиться робота окремо з усіми головними лікарями щодо їх працевлаштування або переведення, шляхом переведення в інші лікувально-профілактичні заклади міста Суми. Далі мер згадує про справу, яку нині розглядає Зарічний суд. Те, що там ви знаєте, да, там, що там, адмінпротоколи мені, там, суди, там, все, там, ну, розуміємо, що це таке. Да, я думаю, всі розуміють, що, я думаю, я після завтрашнього рішення вийду публічно на прямий ефір і поясню ситуацію, ну, тільки, мабуть, без фамілії, тому що, щоб просто... За безпеку свого життя переживаю, да? Не оминає увагою і роботу депутатів міської ради. Що це за колективна безвідповідальність? 90 рішень сьогодні земельних, майнових, від якого залежить наповнення бюджету, не робиться це. А потім кажемо, у нас вільний залишок, у нас кошти залишили, у нас не встигли роботи. А як же їм закривати, якщо не буде цих коштів? Я щось не розумію. І я ще раз кажу. Я більше сесію без прокурора проводити не буду.
Прокурор повинен або його представник сидіти до кінця сесії і дивитися, коли депутати кажуть за повернення цього питання. І по 5 раз ставимо на повернення. Це хто-то тягне якесь питання. Єдине чомусь. А не хотіли би до всіх повернутися? На апаратну нараду з'являються громадські активісти та бійці АТО. Хотілося б знати, де пан Вегера, бо є інформація, що він питається там одягнути на себе клітчате одіяло. Зараз він знаходиться на підприємстві С2. Правильно кажу? Можете з'їздити, подивитися. Минулого тижня активісти висунули владі вимоги перевірити роботу шлях Рембуду та відсторонити Олександра Вегеру від посади. Звернення не отримував, говорить міський голова, втім готовий надати письмову відповідь і створити комісію. Дякую. Представники правоохоронних органів будуть обов'язково, представники організацій, які можуть дати висновки, які мають право робити шурфи, там, вимірювати толщину, ширину і давати відповідь, які можуть виїхати, порахувати якість асфальту, взяти його на пробу. От. В принципі, якщо є фахівці від громадськості, хто дійсно має бажання і відповідний фах, долучимо без питань. Очень би хотілося побачити ті смети на ті гроші, які виділяються громадою для проведення ямочного ремонту, поточного ремонту і капітального ремонту. Чому? Тому що, ну, розумієте, ну, я доподлинно знаю, що стоїмость укладки, допустим, тот же ямочный ремонт почему-то громаде обходится от 700 до 800 гривен квадратный метр. Вы вдумайтесь. Это раз. Стоимость поточного ремонта 5 сантиметров асфальта, который, ну, всплывает, который куда-то девается каждый год и так далее, от 750 до 850 гривен получается квадратный метр. Может, немножко что-то надо пересмотреть в этом деле, понимаете? Кількість хворих на грип та ГРВІ зросла на 10%. Семеро сумчан захворіли на кір, серед них дитина. Затверджено оперативний штаб, відбулось засідання штабу з питань реагування на цю ситуацію з кором. Розроблений план заходів і дій медичних працівників, в тому числі працівників закладів освіти, бо один із зареєстрованих випадків серед дитячого населення. Проводиться робота по залученню до вакцинації дітей, які не охоплені вакцинацією, і проводиться робота по виявленню контактних осіб. Головний архітектор нагадує, управління розробляє зміни до генерального плану міста, тож сумчан просять вносити пропозиції. Тетяна Мостіпан, Сергій Метенко, АТВ. На околиці міста у районі Косівщини може вирости мікрорайон із багатоповерхівками. Містобудівна рада розглянула і рекомендує затвердити план детального планування цієї території. Не у захваті від проєкту ветерани АТО, які наполягали на індивідуальній житловій забудові. Засідання починається із повідомлення про зміни у складі містобудівної ради. До неї більше не входять депутати, які майже не брали участі у роботі дорадчого органу. Натомість до складу ради введено нового члена. Виявив бажання працювати в складі містобудівної ради заслужений будівельник України, лауреат премії Ради міністрів СР галузі архітектури, почесний громадянин міста Єпіфанов Анатолій Олександрович. У порядку денному єдине питання – розгляд проєкту детального плану території між вулицями Нахімова, проєктної 9, Соколиної та проєктної 10. Це периферійна територія у західній частині міста, де розташовані переважно городи. Скажу трошки предісторію. В 2016 році управління капітального будівництва було виділено 22 гектари, наскільки я пам'ятаю, для багатоповерхової житлової забудови в зазначеному районі. Відповідно до рішення Сумської міської ради і відповідної прописаної програми, де було заложено кошти на розробку детального плану території, був розроблений детальний план території, процедурні моменти всі пройшли. За словами головного архітектора проєкту, планом передбачається будівництво житлового масиву, основу якого складатимуть багатоповерхівки. Майбутній мікрорайон буде розрахований на 7,5 тисяч мешканців. Это отражает сложившуюся на сегодня в Сумах потребность в жилье. Площадок мало под застройку, тех, в которых есть все эти инфраструктуры, тем более мало. Поэтому плотность выдерживалась, ну, не максимальная, но приближающаяся к ней.
До головного архітектора міста звертається член виконкому Віктор Коваленко, який представляє інтереси учасників АТО. Говорить, бійці розраховували, що ця територія буде віддана під індивідуальну забудову. Пропозиція зводилась до слідуючого. Так як в місті Суми для ветеранів антитерористичної операції не вистачає землі під індивідуальну житлову забудову, ми пропонували вам змінити забудову міст генерального плану по забудові даної земельної ділянки з багатоповерхової на індивідуальну, яка колись там і була. Надайте відповідь, чому ви не врахували нашу пропозицію? Зміни до генерального плану, які передбачають багатоповерхову житлову забудову на зазначеній території, були внесені у 2012 році, пояснює головний архітектор. Нині ж містобудівна рада розглядає лише проект детального плану. Якщо не внесли, то ви покиньте збір пропозицій до зміни генерального плану, ви маєте повне право вирішити у себе, що ж ви хочете, чи квартири, тому що так, хто-то хоче земельні ділянки, але хтось хоче і квартири. І ви теж маєте право вносити таку пропозицію. Така пропозиція вже є, говорить Андрій Кривцов. Вона зараз розглядається, вона не затверджена, що будуть оця вся територія, вона буде виділятися, ну, тобто буде проведений аукціон, і в аукціоні будуть прописані такі істотні умови, що де будуть передбачена відсоток передачі квартир хлопцям, які відстоювали і відстоюють час єдину нашу Україну. Після тривалої дискусії члени ради все ж повертаються до розгляду детального плану території. Критичних зауважень майже немає. Із 19 присутніх 14 голосують за те, щоб рекомендувати план для затвердження виконкомом. Дмитро Сімененко, Володимир Спасьонов, АТВ. Партія «Відродження» братиме участь у найближчих президентських та парламентських виборах. Таке рішення ухвалив з'їзд політичної сили, що відбувся 20 квітня. Аби обрати гідного кандидата в президенти, «Відродження» упродовж найближчих 6 місяців проводитиме відкритий праймеріз. За його підсумками, а також за результатами соціологічних досліджень, буде визначено кандидата в президенти від партії. Об'явіть праймеріз, внутріпартійний, но відкритий праймеріз, на кандидата в президенты от нашей политической силы, который будет выдвинут нашей партией, либо поддержан нашей партией. Я уверен в том, что у нас есть потенциал войти во второй тур президентских выборов. Одна з вимог партії до кандидатів – підтримка стратегії розвитку «Власний шлях України», яку також було затверджено на з'їзді. Стратегія базується на простій ідеї – слід відмовитися від зовнішньої диктатури та управління, натомість опиратися на власні сили і ресурси. А підйом економіки має стати національним пріоритетом. Я переконаний в тому, що настав час відродження. Відродження України, відродження економіки і відродження нашої сучасної політики, але політики економічного прагматизму, національного прагматизму, політики, коли ми перестаємо бігати, шукати щастя в чужих країнах, коли ми перестаємо шукати добрих чи поганих сусідів, хазяїв, а політика, де ми вдома самі господарі, де ми вдома наводимо в себе порядок, будуємо свою потужну економіку. З'їзд затвердив також кадрові зміни. Так Віталія Хомутинніка обрано головою Центральної контрольно-ревізійної комісії партії «Відродження». Настав час висаджувати ліс. На Сумщині у рамках щорічної всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» з'явиться 1100 гектарів нових насаджень. Про унікальний зелений проєкт знають наші кореспонденти. На території Охтирського лісгоспу зранку зібрались головні творці насаджень майбутнього – учні охтирських шкіл, учасники гуртків юних лісівників. Святкова церемонія з виставкою дитячих художніх робіт та концертною програмою знаменує початок чи не найголовнішого для лісоводів Сумщини – весняного етапу робіт. Він стартує від Всесвітнього дня лісу 21 березня і триває до кінця квітня. Цінні подарунки і грамоти вручають дітям, що змалку дбають про довкілля, займаючись природоохоронною роботою. А далі всі дружно рушають на лісосіку. У рядках уже на поготові саджанці сосни і головний інструмент лісівників – спеціальний меч Колесова.
Але спочатку детальний інструктаж. Всеукраїнська акція «Майбутнє лісу в твоїх руках» проходить на Сумщині уже в 13-те. І щорік є учні, які вперше долучились до унікальної місії. Ви саджали ліс, чи це перший раз? Перший раз. Якщо чесно, то перший раз. Ага, ну і як враження? Хороші. Таке якесь нове, як досвід новий для себе відкриваєш. Ага, а важко? Ні. Ось тут тяжості ніяких нема. Вперше вищу. Ну і як? Прекрасно. Поки виходить все хорошо. Приїду із сином або із дочкою сюди, по грибочки, можливо. І побачиш свої сосни. Поряд із дітьми, полишивши робочі кабінети, із задоволенням працюють мечами і обласні посадовці. Пробую його туди, тулунку запитати. Тулунку сажає. І так його, отак, правильно. Правильно, молодчин. Все, убирай руку. Ні, придержуй цього. Прижали його, хорошо. Все, я так. Молодець. Це перше дерево в твоєму житті. Мені дуже приємно сьогодні знаходитися тут, тому що ми робимо добре діло вместе з дітьми, які потім коли-то прийдуть сюди і скажуть, а от це дерево моє, от ця дівчинка Настя, я впевнений, що вона коли-то тут буде і скажеш, от це дерево посадила іменно я. Завдання для молодіжного десанту – висадити молодий ліс майже на 3 гектарах. Норма дня для кожного – 500 тендітних саджанців сосни. На гектар буде висаджено 5720 саджанців. Це грубо, вважайте, 12 тисяч, десь 1015 буде посаджено тут саджанців. Ліс, який тут ріс, це насадження у віці приблизно 85-87 років. Був так званий сталінський план озеленення чи зміни природи. І тоді засаджували всі ці землі масштабно і дуже багато. Освітяни спільно з лісоводами 13 років тому створили традицію залучати до створення лісів молодь. І це важлива просвітницька і патріотична мета. Вже в юному віці діти усвідомлюють, що їх робота матиме свій слід на землі. Важко? Ні. Не важко, так? Весело і продуктивно. Ви вже колись саджали таким способом ліс? Другий рік поспіль. Звичайно, важлива акція. І дякую і лісникам, і освітянам, що цим займаються. Це приємно. От просто, коли ти робиш щось своїми руками, а ще воно дасть результат через якийсь час і найближчий, то це взагалі, я думаю, що для дітей повинна бути радість така і гордість, да, за те, що вони зробили щось своїми руками. Такі ж акції за участю громадськості проходять цього дня по всій Україні і по всіх районах Сумщини. В цьому році ми плануємо створити ліси на площі 1100 гектарів. Всі суцільні зруби, які отримуємо після вирубки насаджень, ми обліснюємо. Але крім того, додатково ми ще садимо нові ліси на землях, які не придатні для ведення сільського господарства. І кожного року на 10-15% площа лісів виростає. Є проста статистика. За 10 років лісистість нашої області виросла на 1,2%. Це говорить про те, що площа лісів збільшується. І якість їх також. За 13 років в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» взяли участь 500 000 школярів Сумщини, висадивши власними руками 8,5 мільйонів саджанців різних лісових порід на площі 1500 гектарів. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Із граблями та мітлами. У День довкілля 21 квітня до всеукраїнської весняної толоки долучилися медики, освітяни, правоохоронці і посадовці Сумщини. Засмічений пляж, пластикові пляшки, пакети у річці та купа побутового непотрібу. Очищати зону відпочинку поблизу вулиці Кринична взялися працівники міського ЦНАПу. Відпрацювавши повний робочий день на своїх робочих місцях, управління практичному повному складі вийшло сьогодні на толоку після 16:00. Що насобирали? Територія наша від Прокоф'ївського моста і до цієї човнової станції, але там біля мосту залита вона територія, тому прийдеться управлінню ще приходити додатково витрачати час. Прибирання триває майже 2 години. За цей час 60 працівників міської ради набирають кілька десятків мішків зі сміттям. Це є і машинне масло, є якісь такі пакети. Ну, це, звичайно, люди відпочивають в цій місцевості і після себе не звичайно, не всі після себе прибирають.
тому дуже багато бутилок в першу чергу. Чисто там, де не смітять. Тож сумчан просять не залишати непотріб на пляжі. Такі толоки потрібні нашому місту. У нас в місті багато підприємств, організацій, які мають велику кількість людей, персоналу. І якби всі скооперувалися і вийшли так же само, як ми, прибирати територію, то в нашому місті було б набагато частіше. Близько 200 службовців обласного управління житлово-комунального господарства, відділу промоції та туризму, а також апарату Сумської облдержадміністрації взяли участь у наведенні ладу на Луці, на території будинку музею Чехова. На толоку вийшли цілими сім'ями. Чудова погода, чудовий настрій. Залучаємо дітей любити природу, охороняти її, навчаємо культурі поводження із відходами, скажімо так. Ну і взагалі долучаємо до праці, бо без праці немає людини. Ми друг друга даже, от так, знаєте, узнаємо з нової сторони. В общем, супер, приєднуйтесь. Основна ідея – це показати міській владі те, що їм треба активніше займатися благоустроєм, прибиранням території після зими. В планах влади – зробити цю територію привабливою для відвідування як мешканцями міста, так і туристами. Територію огороджено, висаджено садові дерева, проводиться очистка озера. Да, тут дуже багато роботи, да, тут потребує дуже багато людського ресурсу, фінансового ресурсу, але ми своїм вкладом сьогодні хочемо зробити місто, наше місто краще. Даний об'єкт є пам'ятником культури, архітектури місцевого значення, але для всіх сумчан він особливо дорог тим, що це місце перебування, літнього перебування Антона Павловича Чехова в 1888-89 роках. Тут просто був смітник. І в цьому році ми плануємо зробити благоустрій озера, дочистити його там до кінця і зробити територію, яка буде придатна для відпочинку. І паралельно шукаємо партнерів, спонсорів, будемо звертатись до державних органів про співфінансування, для того, щоб все ж таки відновити всю садибу Лінтварьова і зробити це такою туристичною, культурною мекою, об'єктом, в якому буде відбуватись дуже багато цікавих, культурних і популярних подій. На толоку вийшли і працівники обласної клінічної лікарні. Близько 500 медпрацівників наводили лад за своєю новою адресою – Ковпака, 18. Наскільки це згуртовує, наскільки це свято сьогодні? Дійсно, робота – другий дім. Більшу частину продуктивного життя людина проводить на роботі. І дуже важливо, в яких умовах вона працює і те, що її оточує. Оце на сьогодні, я вважаю, і є поняття колективізму в хорошому розумінні, корпоративності, колегіальності. І 1300 чоловік – колектив Сумської обласної клінічної лікарні – це дружна сім'я. Під час толоки облаштовували клумби, встановлювали лавочки в місцях відпочинку пацієнтів, прибирали сміття. Допомогли лікарям спеціалісти кафедри ландшафтного дизайну СНАУ, а смачним кулішем всіх учасників толоки пригощали військовослужбовці 27-ї реактивної артбригади. Тетяна Мостіпан, Микола Сурженко, Валерій Коваленко, Максим Ткачов, АТВ. Зробили центральний парк чистішим. Сумські укропівці вийшли на толоку, аби прибрати прибережну зону та власним прикладом показати – довкілля залежить від нашого ставлення до нього. Поблизу пішохідного мосту, що з'єднує вулицю Прокоф'єва та парк Кожедуба, гори сміття. Пляшки, пакети та інший непотріб доводиться вигрібати з річки. Дуже жаль, що в таких містах, як рекреаційна зона, там, де дихають багато дітей, мам з дітками, стільки мусора. Ми говоримо о європейському обществі, отримуємо те, що отримуємо. Огромні кучі мусора, бутилок. Почався сезон вилазок на природу, шашликів, гарнирів, гулянок. Будьте дуже ввічливі, перш за все до себе, до свого рідного міста, де ви зростаєте, ростуть ваші дітки. Ось. І велике прохання після себе хоч маленьку соринку прибрати до урни чи смітника. Боротися зі сміттєвими завалами вирішили активісти партії «Укроп». У цей день вони масово вийшли на толоку у різних містах та селах Сумщини. Туди, де зазвичай не прибирають комунальники. Робота, говорять укропівці, нелегка, але важлива. Активісти «Укропа», молодіжна організація «Укропа», городська організація «Укропа». Ми взяли цю територію для того, щоб навести порядок. Навести порядок, прежде всего,
где? Не только в городе, но и в сознании наших людей. Потому что все происходит из головы. Весь беспорядок, все, что происходит у нас в стране, происходит из головы, потому что мы не умеем следить за тем, что нам дано Богом, дано государством и дано матушкой природой. За кілька годин роботи партійці наповнюють десятки сміттєвих пакетів. Наша молодежка хотела показать своим примером, что в Сумах есть люди, новое поколение, которым не безразлична судьба нашего города, мы за чистоту. Конечно, можно выходить хоть и каждую неделю, каждый месяц на уборку, но будет намного лучше, если у нас в сознании будет то, что бумажку нужно выбрасывать в мусорку, если мусорки нет, значит нести ее домой, выбрасывать в мусорное ведро. Если мы отдыхаем, где-то сидим, кушаем, выпиваем, то забирать после себя мусор. Прибирати парк укропівці прийшли із рідними та знайомими. До роботи долучають і найменших. Нельзя викидати на вулицю сміття, тому що в нашому місті буде дуже грязно. І треба викидати у мусор. Голова міської організації Українського об'єднання патріотів Володимир Штейнінгер говорить, мета всеукраїнської екотолоки – привернути увагу до проблеми сміття не тільки жителів Сумщини, але й чиновників. Вот эти горы мусора, которые мы видим, свидетельствуют о низкой культуре сумчан и о плохой работе коммунальных структур, в том числе работы нашего сумского головы Александра Лысенко. В то же время наш градоначальник присваивает себе премии в огромных количествах, 300%. Вот. Но работа, как мы видим, очень плохо делается. Мы в Укропе, когда придем во власть, мы наведем в ней порядок. Тетяна Сидоренко, Володимир Спасенов, АТВ. На Сумщині пройшов творчий звіт-фестиваль «Талантами квітне земля Кролевецька». Українські пісні із традиційними народними інструментами, запальні танці та виставка декоративного мистецтва із вишитими рушниками 19 століття. Як зустріли гостей талановиті кролевчани та чим дивували – дивіться просто зараз. Майже 30 виконавців танцювальних, вокальних та інструментальних ансамблів зібрав на сцені будинку культури фестиваль «Талантами квітне земля Кролевецька». Це творчий звіт, що проходить у рамках другого етапу обласного фестивалю «Квітуй в любові і добрі, Сумщино, край благословенний». Зустрічають гостей у Кролевці виставкою декоративного мистецтва. У фоє – вироби із дерева, скульптури, вишиванки, посуди з розписом і перлина Кролевеччини, червоно-білі рушники, яким вже понад 150 років. Ми презентуємо сьогодні наші рушники з музею, з основних фондів музею Кролевецького ткацтва. І, як ви бачите, всі рушники старинні, кінець 19-го, початок 20-го століття. Це не основне. У нас багато у фондах рушників, десь 1600 таких рушників. Ми виставили самі старинні. Там навіть є копія старинної 860-го року. Орнаменти кролевецького рушника прикрашають і сучасне національне вбрання, яке виготовили студенти професійного училища. Ткацькі вироби, рушники сучасні, виконані з дотриманням старовинних орнаментів, а також колекцію одягу, в якому застосовуються кролевецькі орнаменти. Характерне для Кролевеччини – це червоний на білому полотні, червоний орнамент на білому полотні тканий. І форми орнаменту виконуються вручну, перебираються, перебор виконується. Кролевецький рушник Міністерство культури включило до нематеріальної культурної спадщини України. Тепер завдання держави – внести народний виріб до списку ЮНЕСКО. Завжди Кролевеччина прославляє Сумщину, тому що сьогодні і рушники, і вишиванки – це гордість. Гордість Кролевеччини, гордість Сумщини. І завжди і весілля, і державні свята проходять, і ми завжди користуємося виробами тих майстрів, які працюють на Кролевеччині. Такі творчі звіти із виставками та концертом проходять у кожному районі Сумщини, аби обрати найталановитіші аматорські ансамблі. Захід проходить кожні 2 роки за підтримки обласного управління культури.
З перших хвилин творчого звіту, який розпочався саме презентацією творів народних майстрів і умільців Кролевеччини, ми бачимо, що Кролевеччина по своїй суті край дуже унікальний. Я переконана, що концертна програма, яка зараз відбудеться, продемонструє таку кладість талантів Кролевеччини. Дуже важливо, що багато творів, які будуть виконуватися, написали земляки кролевчани і вірші, і музику до цих творів. І це дуже-дуже важливо сьогодні не забувати своє коріння і пропагувати саме такі твори. Аматорський ансамбль «Камінчанка» на народній сцені вже 20 років. Виконують саме український фольклор, а колориту додає живий музичний супровід на старовинних інструментах, які в давнину використовували у побуті. Саме підбирали на слух. Довго ми оце гребені гребінець ми довго не брали у руки. А тоді отак от чогось мені самі захотілося, пішла давай шукати. У нас багато дуже старинного українського всього. І давай отак шукати і знайшли. На сцені і музиканти із більш традиційними інструментами – капела бандуристів районного будинку культури. У червоному вбранні з кролевецьким орнаментом – аматорський фольклорний колектив «Реутинчанка». Ми як народились, так і співаємо. Давайте, але на вид згадуємо. Гарні дівчата, молоді, співучі, доладні. Співають вчителі, не тільки вчителі, а всі, хто живе в нашому селі. Тому що без нашої пісні взагалі ніяк не відбувається без нас свято. Співає все село Реутинці. Юні артисти розважають запальними танцями, народним гопаком у сучасному варіанті. Я в захваті. Мені очень понравилось. Я ні грама не пожаліла, що я пішла. Саме заради такої вдячної публіки і слід влаштовувати фестивалі, говорять гості свята, серед яких почесний громадянин Кролевеччини Володимир Горох. Крім захоплення, я думаю, такі заходи не можуть викликати інших емоцій, крім позитивних, крім радості, крім, знаєте, от такої гордості за свою рідну Кролевеччину. Талановита і багата людьми талантами, багата людьми, які люблять українське слово, українську пісню, пропагують її, несуть із покоління в покоління. Кількагодинну концертну програму завершують бурхливі оплески глядачів, які зізнаються, із нетерпінням чекають своїх артистів-земляків на сцені, аби знову насолодитися народною піснею. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає корисна та цікава інформація. Залишайтесь з АТВ.